Ось ми в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострюється. Під час ворожих обстрілів минулої доби один український боєць загинув, трьох поранено. Російські бойовики відкривали вогонь 31 раз, збили здебільшого з гранатометів, атакували на всіх напрямках. У Красногорівці поблизу Донецька пошкоджено житловий будинок. Не вщухла стрілянина і після півночі. Зафіксовано уже 4 ворожих обстріли. Перші українсько-румунські навчання «Ріверіан-2018» почалися в Ізмаїлі на Одещині. Маневри відбудуться в дельті Дунаю на кордоні між країнами. Україну представляють бронекатери типу «Гюрза-М», навчальний катер «Чигирин», а також 3 катери Держприкордонслужби. Румунія надіслала річковий монітор, 2 катери морської охорони ВМС і катер берегової охорони. 3 дні учасники відпрацьовуватимуть спільні дії. Усе заради посилення регіональної безпеки. Ряд заходів, це як і спільне маневрування, захист цивільного судноплавства, проведення доглядової операції, надання допомоги пошкодженому кораблю. У Нікополі викрили кримінальне угруповання «Біле братство», повідомляє Нацполіція. На його рахунку чимало тяжких злочинів на Дніпропетровщині і у сусідніх регіонах. Бандити вбивали на замовлення, займалися рейдерськими захопленнями, шантажем, наркоторгівлею. У них виявили велику кількість зброї та вибухівки. Слідчі кажуть, злочинці мали налагоджені зв'язки з кількома правоохоронцями. Зухвале пограбування у Рівному. Троє зломисників напали на 50-річного рівнянина та його сина і відібрали 70 тисяч доларів. Розбійний напад стався просто в дворі багатоквартирного будинку. Сусіди запевняють, що нічого не бачили. Батько та син сідали у власну автівку, коли дорогу їм перегородила сіра Ауді. З неї вийшли озброєні чоловіки, наставили пістолети, забрали 2 сумки з доларами. Постраждалі займаються обміном валют. Оголошено план перехоплення. Стрілянина у київському тролейбусі. Напередодні ввечері правоохоронці помітили чоловіка, схожого на підозрюваного в шахрайстві. У відповідь на прохання показати документи, той заходився стріляти в вікно тролейбуса. Потім намагався втекти через нього, але його затримали. Ніхто з пасажирів не постраждав, правоохоронці отримали незначні ушкодження. Ну і знову в новинах місто Сміла на Черкащині. Багатостраждальний райцентр неодноразово привертав увагу ЗМІ чисельними комунальними проблемами. Цього разу історія про місцевого активіста. Чоловік вирішив судитися з перевізниками, які самочинно підвищили вартість проїзду з 1 вересня. Час пік скінчився, та на смілянських зупинках людей хоч греблю гати. Пасажири нарікають, маршрутки ходять, як заманеться. Точного графіку немає. Технічний стан жахає, а на додачу ще й вартість квитка. З 1 вересня перевізники підняли з 4,5 гривень до 5. Буквально 30-го їхала за 5 гривень, за 4,50. Заходжу, дивлюся, об'ява 5 гривень. Все? А пенсія не піднялась. Пенсії навіть немає 1,5 тисячі в мене лічно. Подійка, ми не рішаємо ці питання. Вже бумажка прийшла. Жителів Сміли до здорожчання проїзду перевізники готували щонайменше місяць. У всіх маршрутках розвісили оголошення. Та повністю процедура не була дотримана, запевняє активіст Ілля Слободяник. Виконком такого рішення не ухвалив. Проте власників маршруток це не зупинило. А ви знаєте, що це є злочин, шахрайство? Перевізник вчиняє злочин і ви є його співучасником. Це перевізник. Будь ласка, ви водій. 70-тисячне місто обслуговує 3 компанії, і всі як одна підвищили вартість послуги. Схема перевірена, каже активіст. На початку 2017-го вони так само без рішення виконавчого комітету змінили тариф з 4 гривень на 4,50. І тоді підприємцям це зійшло з рук. Ці 4,50 вони через 7 місяців прийшли знову виконком, сказали, давайте проголосуємо. І проголосували за прийняття новий тариф 4,50, узаконили його. Своє самовправство перевізники пояснюють скрутою. Якщо ми щось не так робимо, розстройте з нами договір, подайте в суд, і ми прийдемо в суд. Якщо нас міська влада не чує, то ми прийдемо в суд і будемо доказувати там. Але розривати договори з перевізниками у мерії не поспішають. Була альтернатива, то я не можу цього сказати, що у нас є можливість, добре, ви не сумлінно виконуєте свої обов'язки, ми беремо другу компанію. Таких можливостей на даний момент у нашого міста немає.
Мерія відправила листи перевізникам, щоб ті пояснили, на якій підставі здорожчав проїзд. Тільки після їхньої відповіді має зібратися транспортна комісія, яка буде в усьому розбиратись. А от Ілля Слободяник зволікати не став і готує позов до суду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Алкоголь в Україні подорожчає. Відповідне рішення напередодні ухвалив Кабмін, а набуде воно чинності за 10 днів після публікації. У середньому спиртне подорожчає на понад 15%. Тепер ціни на горілку стартуватимуть від 90 гривень. Приблизно ж у стільки ж обійдеться шампанське. На 12% подорожчають роми, віскі. Їх українці зможуть купити не менше, ніж за 300 гривень. Зростуть і ціни на вино. Пляшка коштуватиме від 42 гривень, а вартість коньяка збільшиться на 12-30%. В іракському місті Басра підпалили будівлю адміністрації. Тисячі людей кидали каміння в споруду та намагалися зруйнувати паркан навколо неї. Масові протести у другому за розмірами іракському місті не вщухають уже третій день. Демонстранти заблокували дорогу від Басри до Багдада. Вони обурені через корупцію і безробіття. Нарікають також на низький рівень комунальних послуг, перебої в електропостачанні, погану воду. Напередодні правоохоронці намагалися розігнати протестувальників сльозогінним газом. Під час сутичок загинули 7 людей. В американському місті Даллас чоловік на автомобілі врізався в студію Fox News. Водій розбив фасад зі скла, а потім вийшов з автівки і зчинив галас. Його затримали на місці. Сапери обстежили машину і не виявили у ній вибухівки чи інших небезпечних речовин. За словами правоохоронців, 34-річний американець страждає від психічних розладів і не мав наміру вмисно травмувати когось із працівників каналу. Невідома епідемія на літаку. У нью-йоркському аеропорту імені Джона Кеннеді напередодні приземлився лайнер із понад сотнею хворих пасажирів на борту. У більшості був сильний кашель, у кількох висока температура. Загалом рейсом з Об'єднаних Арабських Еміратів летіли понад 500 людей. Літак помістили в карантинну зону, а хворих забрали машини швидкої допомоги. Поки що невідомо, чому саме занедужали люди. Припускають, що вони підчепили один із різновидів грипу. Потужний землетрус магнітудою 6,7 сколихнув північний японський острів Хоккайдо. 32 людей зникли безвісти, 120 травмовані. Без струму залишилися мільйони мешканців. На острові тимчасово закрили електростанції. Поблизу містечка Ацума зійшли масштабні зсуви. Підземні поштовхи зруйнували десятки будинків. Згодом сталося щонайменше 22 авторшоки. Фахівці попередили, впродовж тижня сейсмічна активність зросте, тож на острові можливі нові землетруси. І цей уже другий за добу. Правильно поводитися під час землетрусів японців навчають змалку. У початкових класах шкіл проводять спеціальні заняття. Як малеча засвоює життєво важливі правила, розкаже Єлизавета Журавель. У середмісті Токіо у початковій школі заняття у перших класах розпочинається із так званих уроків виживання. Місцеві діти добре знають, землетруси у їхньому регіоні – явище звичне. А тому уважно слухають класного керівника, яка проводить спеціальну лекцію. Перша година заняття присвячена великому землетрусу в Канто, який у 1923 році майже вщент зруйнував Токіо та Йокогаму. Решта уроку практична. На ній першачки опановують основні правила поведінки під час стихійного лиха. Я вже знаю, що коли починаються підземні поштовхи, я маю лізти під стіл та закривати голову від уламків. Ховатися під столом – це незначна частина того, що треба робити під час землетрусу. За допомогою рупора директор школи інформує про наступні кроки – закрити рот та ніс рукою або частиною одягу, дістати спеціальні головні убори, які захищатимуть голову, і за командою вчителя вишикуватися парами і вийти на відкритий стадіон, де найменша кількість ліній електропередач та будівель. Коли справа доходить до стихійних явищ та катастроф, ми маємо розуміти, вони можуть статися будь-якої миті. Тож ми, японці, повинні навчитися жити з цим і навчити наших дітей правильно поводитися під час землетрусу. Коли практична частина закінчилася, малеча повертається до щоденних класних занять. Влада Японії спеціально ввела до програми обов'язковий урок виживання, який мають проводити на початку шкільного навчального року. Педагоги вірять, такі тренінги значно зменшать кількість постраждалих під час землетрусів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Ну і на цю годину все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.